Тривають ремонтні роботи в Уманських енергетичних мережах. 22 числа 2020 року, грудня місяця, було закінчено ремонт сервісного центру, відкритий сервісний центр, ремонт приміщень групи по обслуговуванню приладів обліку та високовольтних служб ліній. На даний час другий етап триває вже всередині приміщення, внутрішні роботи виконуються. На даний час закінчено 4-й поверх. Замінена повністю мебель на нова, стільці, столи, шафи. Світло в коридорах вмикається через датчики руху. Тобто пройшли світло виключили для економії. Зняли старі кондиціонери, поставили нову систему кондиціювання. Зараз вже в кабінетах легше працювати при нормальній температурі. Це крило повністю зроблене для служби Уманських високовольтних мереж, а саме для працівників радіаційного захисту автоматики. Клас для технічного навчання працівників дільниці радіаційного захисту автоматики. Зараз ми знаходимося в приміщенні майбутнього актового залу. Сучасного, будуть і камери, буде і проектор, і екран, і інтерактивна доска для того, щоб можна було зібрати збори колективу. Ми отримали сучасний ремонт. Приємно ходити на роботу і хочеться нам працювати краще. Зараз все дуже добре, комфортно. Споживачі теж задоволені. Сучасний, дуже гарний інтер'єр. Тобто робота тільки в задоволення. І коли бачиш, що про тебе піклуються, думають про тебе, що адміністрація думає, хочеться більше віддаватись роботі, показувати кращі результати, стремитись теж показати, що йшли цього достойно.